З 30 грудня рятувальники Одещини переходять на посилений режим служби на період новорічних свят. Окрім того, фахівці радять одеситам купувати піротехніку лише в спеціалізованих магазинах, які мають ліцензію на продаж та сертифікати якості на продукцію, а також дотримуватись правил користування ними. При використанні піротехніки особое внимание, просьба обратить родителей, ни в коем случае не разрешать пользоваться пиротехническими изделиями, хлопушками, петардами своим детям. Если вы хотите на Новый год пустить салют, такой салют, фейерверк должен быть куплен в специальном магазине, который имеет на продажу лицензию. Аналогічні вимоги стосуються і новорічних гірлянд. Зі свого боку, працівники ДСНС вибірково проводитимуть перевірки у пунктах продажу піротехніки.